У цьому відео ви побачите дуже дорогу монету 10 копійок 1992 року, яка коштує від 1000 доларів. У відео я зроблю спільний розіграш з каналом. Аверс Василь Бегеш. Ми розіграємо ось цю монетку 1 гривня покриту сріблом. Це зробила компанія, яка професійно займається покриттям сріблом та золотом високої проби. Про умови конкурсу дивіться далі. Але головна умова бути підписником мого каналу Фартовий Колекціонер та каналу Василя. Цю монетку я наживо побачив на зльоті колекціонерів у Києві, у відомого колекціонера рідкісних монет України. І дійсно так. Які речі не часто побачиш вживу. Давайте більш детально познайомимось із монеткою та її характеристиками. Для цього у свій випуск я запросив автора та ведучого каналу про монети України Василя. Обов'язково підпишіться на його канал для участі у конкурсі. Різновид по каталогу Ігора Тимофійовича Коломійця 332ЖБГ. Матеріал латунь покрита нітридом титану. Монета одна із перших пробних десяток з грубо гравірованими елементами зображення. Покривалися вони нітридом титану для кращого блиску та стійкості від окислення. Дані монети використовувалися для наборів та подарунків вищим органам управління. Давайте спочатку розглянемо різновид штампа Аверсев, позначається цифрами 3,32. Основні його відмінності ми бачимо: середній зуб, три зуба, Товстий та заукруглитий. Листя плоскі, розміщені в одній площині. Розмір зображення по висоті 13,3 мм. Також ми бачимо друге зерно першого колоска, воно достатньо такого малого розміру. І без отвору всередині. П'яте зерно другого колоска не доторкається до листа. У четвертому колоску, друге. І четверте зерно з'єднані між собою перемичкою. Штамп реверса позначається буквами «ЖБ». Ми бачимо, поверхність елементів зображення чітко і грубо гравіровані. В гроні номер 3 також ми бачимо, ягоди доторкаються до самого стебла. Гроні номер 6, 6 ягід. Верхня ягідка навпроти одиниці номінала. Також... Гроні номер 1, 2, 5, 6, 7 та 8 ягоди достатньо такого великого розміру і залипші між собою. І з зовнішньої сторони вінка ягід немає, гурт гладкий, чіткий та рівномірний. І вимірюємо, скільки вона важить. По вазі показує 1,65. Ґрам. Для участі у конкурсі, щоб отримати цю сувенірну монетку 1 гривня покриту сріблом, яку вкрила кампанія Золотий Слой. Будьте підписником каналу Фартовий Колекціонер та підпишіться на канал Василя Аверс. Переможця оберемо у прямому ефірі серед тих, хто залишив тут коментарій. А ще буде невеличкий бонус для тих, хто зробив перепост цього відео з Facebook групи Василя. Групу навіть по ТВ показали. Він подарує чудові призи. Основна умова ділитись даним відео у себе на сторінці у Facebook. Рівно за місяць часу я в прямому ефірі у себе на каналі рандомно виберу трьох переможців, а призи будуть досить чудові. Три комплекти це буде жетон сувенірний, шеврон, а також наліпка на авто. Заходьте і до мене в гості у Facebook групу. Всі посилання будуть у описі до цього відео. До зустрічі у вівторок. Бувайте!